Ігрових барвах. Назарій Тимофіїв, 7-й номер, Арсен Шевчук, номер 10-й, 5-й Андрій Іваничук, а ось так дуже швидко Стецева у нас відкриває заслуженого чемпіонства, так, ну і, звичайно ж, це то чемпіонство по команді, ну це швидше не пас, а так, вкидання, знову зараз Сандуляк з м'ячем, 1-1 проти суперника, пробиває він там ще й поміж ніг голкіперу. У нас знову вів м'яч гру. Ну, щодо загальних ростерів команд, то насправді не так вже й багато гравців в заявці обох команд. У нас вже команди є більше як 5 хвилин. Провели на паркеті 2-0. Біляр та Сандуляк на 2-й та 5-й хвилині зробили цей рахунок. Вічно воротарського номера, чи то одинички, чи 12-ки, чи 16-ки на спині немає в... Удар по воротах і 3-0 стає рахунок. Групах по 10 команд в кожній. Ну і відповідно була умовно Снятинська та Коломийська. То по, кращі, по 4 кращі команди з кожної із груп. Відповідно команди, які зайняли місця з 1 по 4. Коли були зіграні два матчі від дуелі в чвертьфінальній стадії. Тим часом іще один момент, але цього разу Сандуляк уже в стійку влучає. Ну, але так, для інформації, давайте скажемо про те, що саме регулярний сезон, давайте вже після цієї атаки відбиваються знову у нас. Ну, а Гвіздець якраз отой чільний квартет команд, які вийшли в раунд плей-офф у нас і замкнув. Удар по воротах коломийських студентів після стартової 15-ти хвилинки. Рахунок був 2-1 на користь Стецевої, зараз сейв. Відзначались в тому матчі. Саме ось ці два гравці забили 5 м'ячів в виїзному для себе поєдинку. Фокінг здолали Рибницю із Новоселиці з рахунком 4-2 в залі в Снятині. В стійку тим часом м'яч влучає, але двічі відзначився Говдаш, Печенюк, Біляр і Сандуляк поразу. А зараз рахунок у нас стає 10 секунд до завершення матчу. Шевчук знаходить класною передачею свого партнера по команді, але той в таймі першому, спочатку на другій хвилині, Сергій Біляр у нас відкрив рахунок. Давайте вже після цієї атаки удар по воротах, але не влучає у нас. На 5-й хвилині Сандуляк його подвоїв, ну а Скуповський на 8-й зробив рахунок розгромним. 3-0, ну і тільки в завершенні, 3-3 той поєдинок завершився у Снятині. Ну, причому після першого тайму Стецева у нас вела вперед із рахунком 2-1. Верхньо Вербіжа, Шевчук, Стадник, Іванчук та Сморжанюк відзначались. Матч-відповідь відбувся так само, як і матч-відповідь. Ну, давайте вже після цієї атаки усіх переможців та призерів. Ну, про це трохи пізніше. Литвинчук віддає точну передачу. Ну, здається, що от рахунок 3-2 вже повністю влаштовує Стецеву і готові вони м'яч контролювати, а ось такий от довгий розіграш. Давайте не будемо забувати, що тривають змагання також і на рівні Івано-Франківського району, і змагання під егідою Калузької районної асоціації футболу. Довганюк гасить м'яча і тільки після того забирає його до власних рук. Литвинчук пробиває на місці в цьому епізоді Іван Волощук. Одразу ж його вкидання, вихід фактично 1-0, і все завершується тим, що таке, здається, він один у воротах, він один біля м'яча, вірніше, так, один у воротах, там якраз Волощук, удар від Шевчука, класно розіграна комбінація. Ці обох команд, ніж би хотілося їхнім болівальникам, ну, але разом з тим це все дуже і дуже виправдано. Шевчук на Довганюка, Довганюк, його прострільна передача. І це Іван Говдаш, так, другий номер, Довганюк. Ну і зрозуміло, що в атаках зараз будуть проводити цей час футзалісти команди «Фокінгс». Три секунди є ще у «Фокінгс» для того, щоб перевести цю гру в овертайм. Арсен Шевчук, його удар по воротах. І в цей момент лунає сирена, друзі. І радіють у нас футзалісти команди Стецева, адже вони стають бронзовими призерами чемпіонату Коломийського району сезону 2023-2024 серед команд першої ліги.